і його очі, мабуть, із тих боків теж виростала ваша огорожа із бордови. Я бачила це на власні очі, бо я там працюю і ходила мимо тої будівлі щодня. Так от, усіх і на вулиці Тихій, на початку 2000-х років, ваш дворець виріс найперший. Там ще таких будинків взагалі не було. В центрі міста ваш такий будинок був найперший. Там таких будинків не було. Зробили недоступну огорожу, а потім різко почав будуватися будинок. І крім того, всі, хто там живуть, знають, що робиться в тому будинку. І що там робиться? Ні, то ви говорите до кінця. Хто посіщає той будинок? Ну і хто там посіщає? І дуже швидко. Чи не з цих блоків самих, що в Костополі? Давайте говорити на законних підставах. Знаєте що? Ви коли щось говорите, то не будь яка ця дама, що принесла анонімку, починає нам розказувати. Я вам скажу більше. Якщо ви щось бачили, без перепала. Значить, Марія Миколаївна, якщо ви маєте, що туди щось заходить, є правоохоронний орган, і будь ласка, контролюйте, бо мені самому цікаво, бо я там практично рідко буваю. Я вас запитала конкретно, на початку 2000-х років, вам задали питання. Жодного такого будинку не було. Давайте так, я скажу одне єдине. Бізнесом син займався разом з паном Палашенком. Він на той період часу, якщо є претензії, допустимо, до Талащука, що щось було, що матеріали були не придбані, то тоді, будь ласка, я готовий теж разом з цим відповідати. Але поки що я цього не знаю. Я сказав, що будинок на дві сім'ї, він будувався на дві сім'ї. Ви не думаєте, що там я один там зависаю. Такого немає. Сам говорить, що бордель. Хто? Бордель. Ви що, жартуєте? Хто зараз? Ви що, жартуєте? Криса, будь ласка, попереду. На сьогоднішній день там живе, я наскільки знаю, рівенський бізнесмен Ніщук. Він, я знаю, що він людина, ну так, із тих, що називається, навіть не п'є, будемо так говорити, то я скажу, це одне питання, а друге, про що ви говорите? Ви мені ще тут дівчата приведіть.